Це черга з автівок до Хмельницької комунальної лазні номер 2, що на вулиці Купріна. Перед Новим роком тут яблуку ніде впасти, особливо у чоловічому відділенні. Поціновувач легкої пари Олександр каже, відвідує баню щосереди, інколи навіть два рази на тиждень. Та шкодує, що лазня з вологою парою нині лише одна на все місто. Я вважаю, що, наприклад, в кожному великому мікрорайоні повинна бути лазня, як це було колись. Якщо я пам'ятаю, їх було чотири взагалі. Всі люди, які ходили в першу лазню, пішли у другу на Купріна, і фактично вона переповнена постійно. Хмельницьку першу лазню на Івана Франка закрили більше 3 років тому. Оновлення цього закладу – це одна з обіцянок нинішнього хмельницького мера. І ось тепер є нагода перевірити, чи дотримався він слова. Фарбують, кладуть плитку на стінах та підлозі. Ремонт на 2-му поверсі першої комунальної лазні на завершальному етапі. Цьому передувала титанічна боротьба з грибком, який в'ївся у тутешні стіни. А ще тут здійснили перепланування приміщення, заміну сантехніки та встановлення сучасних твердопаливних котлів. На все вже витратили близько 4 мільйонів гривень. Сучасні котли на дровах достатньої потужності, їх встановлено 3, вони випробувані попередньо, здані, потім випробувані нами влітку, випробувані, значить, мають сертифікати, мають всі дозвільні документи, прийняті і обучені персонал для роботи на цих котлах. Слюсарі в нас є, є рубщики дров, дрова заготовлені в достатній кількості. Тобто вже ми можемо, так як би сказати, з безоглядки починати роботи. На 2-му поверсі 2 основні загальні зали – чоловіча та жіноча. Відділення для сильної половини суттєво більше за розміром. У тутешній парилці 5 ярусів. Обіцяють підтримувати температуру 70-90 градусів. Тут одночасно може перебувати до 60 відвідувачів. Мабуть, найбільший в західному регіоні моєчний чоловічий зал, бо наша лазня не пристосована, а спеціально збудована по спеціальному проєкту як лазня. Чисто як лазня, не пристосована, а з великими високими стелями приміщення. Воно бетонне, воно досить стійке. Вартість квитка до загальних зал поки остаточно не визначена. Очікується, що вона буде не більше 70 гривень. Для дошкільнят – безкоштовно. Для школярів, ймовірно, ціна не відрізнятиметься від дорослого квитка. 11-річний Ілля вже більше 2 років щотижня відвідує лазню на Купріна. З татом та матір'ю. Запевняє, баня – запорука здоров'я. Спочатку, перший раз, коли заходиш, я розігріваюсь, потім йду в басейн, пригаю, віник беру з собою і тоді вже в парилці парюсь. Результат має бути те, що в тебе має бути на руці червоні плями – це виділення бактерій. Загалом перша комунальна лазня розрахована на 300 відвідувачів. Днями тут випробовуватимуть пару. Отож, у всіх хмельницьких поціновувачів в лазні у 2017 році є привід радіти з легкою парою. Світлана Русіна, Сергій Захаров для інформаційного випуску.